Стражчик Чернігів чекає розпоряджень згори. Наразі судно знаходиться у повній бойовій готовності на середині озера Донезлав. Нагадаємо, корабель знявся з причалу після подій у Сімферополі. Та вийти в море не може. Вихід із бухти, як і раніше, залишається заблокованим. Як запевнив заступник командира з виховної роботи морського тральщика Чернігів Олександр Сікальчук, екіпаж здаватися не збирається. Русські висіли ультиматум нам. Поэтому от начальства нашего никаких, как говорится, указаний, распоряжений не происходит, никто ничего не говорит. То есть мы в неведении находимся. Мы выйти не можем физически, мы не способны, потому что там корабли затоплены, и их никак не обойти. Хотелось бы, чтобы как-то высшее руководство страны как-то приняло участие, потому что я говорю, что вот в скором сроке варимся. Никто нам никаких указаний не дает. Штаб кого-то захватили. Все. Мы тут, как говорится, сами себе, как махновцы.